Служба безпеки України оголосила про підозру уродженцю Львова та посіпаці Кремля Олександру Свистунову. За даними спецслужб, саме колишній лідер пропагандистської партії «Руський блок» сприяв окупантам у війні проти України. Ще у 2013 році він переїхав на територію Автономної Республіки та залишився там після захоплення українського півострова. І почав сприяти загарбникам у війні проти нашої держави. Також зловмисник публічно вихваляє там режим Путіна та воєнні злочини загарбників проти цивільного населення України. Також, за даними правоохоронців, Свистунов завербував Олександра Косторного, колишнього співробітника радянського КДБ. Останній і скоригував удар по Яворівському полігоні у березні 2022-го. Тоді загинули понад 60 людей. Ще близько сотні отримали важкі поранення. Наразі Косторний перебуває під вартою, а ось його приятель-вербувальник Свистунов продовжує зрадницьку діяльність проти України на окупованих територіях. У своєму телеграм-каналі любитель «Руського міра» регулярно публікує про кремлівські дописи, в яких виправдовує війну Путіна проти України. Більше того, закликає рашистів захопити навіть його рідне місто Львів. Ми повинні чітко, ясно обозначити, що ми націлені не на Кліщеївку, а націлені на Київ і на Львов. Нікому нічого, ні крама не дадим в нашій руській, підчеркую, території. Слідчі повідомили Свистунову про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України – пособництво державі-агресору, виправдовування та заперечення збройної агресії РФ проти України. Валерій Биць, телеканал НТА.